Вівчарюк Тетяна Іванівна, працює сімейним лікарем в даному закладі більше 10 років, а загальний медичний стаж близько 16 років. Знаючи хвороби дорослих, тобто тата з мамою, діда з бабою, ми можемо передбачати певну патологію і попереджати у дітей. Так, кількість пацієнтів, яка набрана нами, якщо переглянути статистику, десь в межах 400 чоловік – це є діти від 0 до 18 років. В межах 700-800, напевно, це люди середнього віку. Ну і вся остальна частина – це пенсіонери. Ну, взагалі, я вважаю, що мають бути створені умови так, щоб пацієнту було зручно прийти до лікаря, тому що виклик на дом – це дуже маленька кількість питань можна там вирішити. Все одно, приходячи на виклик, ти скеровуєш на наступний день людину на обстеження. У нас існує запис на прийом, що немає скопичення людей. Якщо ви бачили, в коридорі всі приходять поступово люди записуються, і це дуже зручно для них. Я думаю, що це задум дуже гарний. Головне, щоб ми не зупинилися на півдороги. І важче не стало. Важче не стало, тому що трошки краще систематизувалася робота. Частіше звертаються на профілактичні огляди. Да. Це зробило свій плюс. Я вважаю, що це досить гарний результат. Ну, до лікарів потрібно ходити завжди, особливо до нас, первинної ланки, для того, щоб попередити певні патологічні стани свого організму. Щоб залишатися здоровими, звичайно, що лікарі можуть тільки радити, але здоров'я людей в їхніх руках. Здоровий спосіб життя, багато рухатись, багато на свіжому повітрі, завжди посміхатись. Посмішка, вона допомагає жити.